Тут цікаво так, що я бачу зі Львова людей, вже побачив, які такі були, можна сказати, не дуже переймались такою долею. Але коли штурм Євромайдана був з беркутівцями, то вони вирішили приїхати сюди, і я вже бачу тих людей тут. Тобто порушення прав людини настільки кричуще, порушення свобод будь-яких, що ті люди, які не дуже навіть піклувалися, не дуже цікавились Майданом, приїхали вже сюди і зміцнили наші ряди. Я думаю, що анти-Євромайдан зробить ще більшу кількість людей тут. І ці провокації, які зробить Янукович. Я підозрюю, що в Яника жодного плану взагалі немає. Хвора людина, хвора на голову, і його жодного плану немає. Він кидається від крайнощі в крайнощі. Думаю, обстріляти Майдан, він все-таки не візьметься до цієї справи, щоб вогнестрільною зброєю обстріляти антимайдан. Щодо контингенту на антимайдані, то не треба нічого бачити, я і так знаю, що там за контингент. Я пам'ятаю, як тут ще, до речі, тітушки приходили деколи в нас вночі, вже минулого тижні, бо холодно було, треба було погрітися і щось з'їсти, то навіть кілька тут прибігало, то грілося біля нашої бочки і потім йшло назад. Тобто там контингент, ну, такий самий, як сам Янукович. Зараз шановна громада, на сцені Теодор Кукурудза, вітайте! Руслана вже закінчила, я думаю, що вона пішла спати, тому що вона від вчора вечора десь від години 9 була до години 9 нашого часу, ранішнього часу. Треба відпочивати її також. Давайте привітаємо нову Україну нашими обласними. На Євромайдані озброєних людей немає, охорона є, тобто загони самооборони організовуються. Зазвичай це бувші афганці, хлопці, які воювали в Афганістані. Вони мають досвід бойових дій, але жодної зброї на Майдані немає. Все з голими руками. Чи ми так грішні, чи дуже злі, минають дні, пливуть літа. Так, Яник боїться курячого яйця. До речі, в Івано-Франківську класний пам'ятник яйцю є, яким добануло Януковича у 2004 році. Пливуть літа, а Україна все ж не така. Що самі можемо, а як голосимо, що переможемо. Минають дні, пливуть літа, і Україна тому не та. Минають дні, пливуть літа, і Україна тому не та. А щоб вона була та, тому ми зібралися тут. І давайте її привітаємо нашою вірою, нашими оплесками. Тож не чекаймо і не просимо, своє плекаймо і бережімо. Минуть і дні, спливуть літа. Хай Україна буде нова, минуть
Дякую за вітання Сіднею. Дякую, що ви з нами є. Смертяника б яйце класно. Тільки він на чахлика не вмируш, не подібен, дуже жирний. Йолки він боїться, і вінків боїться. На Майдані зараз побільшало афганців. Вони трошки далі біля стели розбили кілька наметів. Після того, як Беркут штурмував Євромайдан, то афганців побільшало, тому що їх там розкидали, деяких там трошки покопали, так, і афганці ще більше приїхали сюди. Тут, до речі, ніхто нікого не б'є. Якщо хтось провокує, його просто скручують і віддають службу охорони цього Майдану. І а потім служба охорони віддає міліції, яка тих відпускає. Янукович не врегулює ситуацію на Майдані. Те, що він обіцяє, то жодної обіцянки він ще ніколи не отримав. Щодо Януковича, то ще інформація така була, що тепер Майдан заважає тим, що не дає Україні здобути право на Олімпійські ігри. Там, де зраді корупції ні, щоб ми ні сказали своє майданівське. Я не знаю, які альтернативи є Яценюку, Клишко і Тягнибоку. Білоруси, дякую, що ви з нами. Ніхто нас не поставить на коліна, ніхто не розкидає в різнобіч. І з нами наша славна Україна, і з нами наша Запорізька Січ. Зраді корупції ні, кращому світлому так, зробим щасливими дні, волю згуртуймо в кулак, ми переможемо так. Так, звісно. Всіх затриманих відпускають. Тобто процедура така, тут немає суду лінча. Як ловлять, то відпередають тих людей, які провокують в руки міліції, оформлюють там акт, ну, а потім міліція відпускає. Які тут є ігри? Тут є ігри такі, як футбол тут грають, ну і зрештою тут що, веселяться танці і футбол. До речі, футбол кожний вечір грають тут хлопці на Майдані, бігають такими м'ячиками, зроблених або зі скотчу, або такими клізмами. Ну, але розігрітись можна. Коли Азіров буде проводити Олімпіаду, не знаю. Ніколи. Хіба що в тюрмі. Я думаю, що сигнал має бути. Ми переможемо так. Ми переможемо так. Патріот, дякую за вітання всіх Андріїв. Я думаю, що ніхто не згоден на те, щоб Яник був до 2015 року, і цього не буде. Єдина ми українська родина, і розсвіте, як сонце родовіть, і розсвіте, як квітка Україна. Зраді корупції ні, кращому світлому так, зробим щасливими. Олекс, буквально сообщення про громадську раду Майдана. Я трошки цілу ніч мене не було, тому в певних речах не орієнтується, що за ніч пройшло. Зраді корупції ні,
Дякую за відповідь, що все в порядку. Волю згуртуймо в кулак. До перемоги! Дай Бог нам перемоги! Шановне товариство, я хочу запросити... Сергій, почекай секунду. Я хочу запросити мого колегу-побратима Ярослава Мудрого, який прочитає свій вірш перед наступною піснею. Зустрічайте, Ярослав Мудрий! Слава Україні! Тим, хто проляв свою кров за здобуття незалежності, тим, хто відстояв Майдан тут, в Києві, тим, хто є тут, зараз. Я думаю, що після цього Янукович поїде до держави. Свого брата Путіна. Слава Богу! Там, де його чекають завжди. Україні! Всім героям слава! Що життя не Інформація пожаліли, за імпічним президента зібрала вже 100 тисяч підписів. Не змогли ми відстояти неньки своєї України, мусили ми відступати, а її закуту залишили. Де ж ви, браття українці? Де сини України? Хтось в полях у лютім бої, Люсі Сім, приїжджайте до нас, якщо можливо, якщо ні, просто молитися за нас. Сукомори, і йому все рівно, чи він турок, чи татарин, аби було їдло. Не дивись на них, козаче, це вже дякую, не українці, що ви з нами. Коли вип'є та й заплаче, ніби все віддав він ненці. Щоб ви знали Києва. Дякую, Дніпропетровці. Добре, що ви збираєтесь на своєму Майдані. Молодці. Ви даєте хороший приклад для громадян вашого міста. Тому ж прошу, не дрімайте, не спіть, стрільці січовії, шаблі гострими тримайте, бочки з порохом сухії. А як мати Україна бій послідній позове, крикнем! Ще не вмерла Україна! Ще не вмерла! Брами Путін ждати на когось. Може, лакея не вистачає в своїй кімнаті, буде подавати йому як Берімор, обєта, санку і так далі. Депутат Львівської обласної ради. Задницю витирати. А ми з вами Путіну. Продовжуємо. Українці, це якраз функція Януковича. Єднаємося, бо тільки в єдності наша перемога. Рівне, дякую, що ви приїжджаєте до нас. Дякуємо дуже. Соніква, жертви чи після штурму, то, скажімо, таких сильних побоїв не було. Там комусь, може, там трошки десь копнули, десь щось розбили, але це не є такі величезні травми. Тобто, як я був напроти Беркута в перших рядах, то вони просто викидали, виривали з ланцюга і викидали назад. І вже як тебе вирвали з ланцюга, якщо не сопротивлявся, то вони зазвичай не били. Хто сопротивлявся, там могли копнути раз-два і таке. Ну, то, що я бачив безпосередньо, так? На іншій стороні, я не знаю, тому що в іншій стороні там могли когось побити. То, що я кажу, на тій стороні з Інститутської банкової, було так. Вони виривали просто з ланцюга, викидали на сніг, а далі ти можеш йти своєю дорогою. Якщо ти далі робиш спротив, то вони могли вдарити ще. Боже нам всім, нас об'єднає. Селення Іріша, дякую, що їдете до нас. Леніон 85, дуже класно, спостереження. Ворогів між нами завжди не стільки було, як знайшли. Ми так всі хотіли правди, батьківщину свою берегли. Тож змінюймо свої пошуки і добро собі шукаймо під
Так, я прослабився, але краще. Вчора ввечері набагато гірше мені було. Я пішов поспати, першу ніч спав за останні 6 днів. Нагорний. Хто може бути президентом? Я думаю, що народ вибере собі президента. Не знаю. Чому це частіше лунає думка, що Яник залишиться до 15-го року? Я не знаю. Тут на Майдані такої думки немає. Якщо десь має мас-медіа, хтось їх поширює, то я думаю, що це робота влади. Бахчисара, дякую, що ви з нами. Одні одне не цураймося і до Бога звертаймося. Мене то, що я безпосередньо бачив перед собою, це було так. Тобто ми навіть з Беркутом домовлялися, ті, що в перших рядах були. Якщо хтось падає, щоб ми не задушили, то разом підносимо їх і викидаємо назад. Тобто було таке, як падали люди, мліли від того, від тисняви. Тому двоє беркутівці, двоє і нас двоє викидало цю людину до гори, а там далі хлопці перетягували назад на барикади. Тобто так було переді мною. Мене беркутівці били по ногах, тобто руки вони рук не простягали, натомість тактика в них така була, що перший ряд тиснув, а другий ряд копав інших по ногах. Тобто це було. І те, що було біля мене, коли я був, це було так. Натомість я не кажу, що не лупили, але те, що я бачив безпосередньо біля себе, то було більш-менш нормально. Стріляли навіть газом сльозогінним, це також було. Тарас Білка, дякую за інформацію про вийзд тетушок ввечері і дякую, що ви будете з нами. Я думаю, Янику треба справді довічне ув'язнення за те, що б'є свій народ. Так, звісно, Польща готова дати стипендії студентам, яких виключать, влада виключила з вузів. Дякую, Майдан! За правдиву Україну! Думаю, що Європа все-таки заблокує рахунки Януковича, Азарова, інших високопосадовців, які причетні до побиття. Думаю, що вже давним-давно це пора би зробити. І щоб Америка і Європа заблокували ці рахунки. Донець, дякую, що ви з нами. Я думаю, що Янка скинути це цілком реально. Тільки треба чекати. Чекати, я думаю, що створяться умови, що Янка ми скинемо. Захарченко то другий Берія. Духовний след любові, кожнім ділім чесним слові. Я думаю, що ми зараз не будемо обговорювати, хто може стати президентом. Зараз важливо вистояти до кінця і скинути цього президента і ліквідувати цю Верховну Раду. За могутню Україну, чесну працю і життя, за майбутню Україну. Я думаю, тітушки будуть продавати інформацію. І це нормально. Якщо їм давно не платять, вони перебігати нікуди не будуть. Але тих людей, яких навезуть, то я певний на 100%, що тих людей, бюджетників, які перевезуть на Антимайдан, вони перейдуть до нас. Цілий світ духовно гріє, встань, народи богатирський, вже майбутнє твоє близько, і засяє Україна. Як нем'януча калина, за правдиву Україну, всі гуртуймося в коші, за щасливу Україну, в коші.
душі за могутню Україну, чесну працю і життя за майбутню Україну, батька, матір і дитя. Ще не вмерую України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Я думаю, що страх може не тримати Андрій Корм. Тобто, якщо вони побачать ту атмосферу і будуть голодними в холоді, то вони просто перейдуть. Головне, щоб вони нав'язались до діалогу з тими людьми, які будуть стояти на нашому майдані. І ці антимайданівці, коли будуть щиро розмовляти, то вони перейдуть до нас. Я думаю, що до теракту не дійде все-таки. Тереенко, дякую, що в Донецьку постійно мітинги, не тільки однодумці ви, але мітингуєте проти Януковича і його бандитської влади. Давайте привітаємо всіх українців. Ви дуже хороші люди. По цілому світу нашими облачками з Майдану. Вітання всім українцям. Лукашенко, санкції не мішають, кошмарить страну. Так, не мішають, але я думаю, що у нас... Януковичу обітнуть просто його всі фінанси, на які він покладає надію. Це буде його життєва катастрофа, бо він покладає надію в грошах. СБУ може зробити теракт, в тому я не сумніваюся, але я думаю, що Боже проведіння настільки потужне, що вони цього не зроблять. Дякую, Красноармійськ, за те, що ви підтримуєте нас. В Донбасі є прекрасні люди. Я думаю, що невдовзі будуть співати якісь нові такі, складати нові такі прислів'я. Не спасіба жителям Донбаса за президента Гомосека, а спасіба жителям Донбаса за те, що ви підтримали нас і щось інше. В Донбасі є дуже-дуже хороші люди. Так що треба тільки позбутися того страху, побачити, як живе Європа, позбутися страху і стати просто на ноги. І дякую, що в Донецьку є такі класні люди. Насправді це велика пошана, я пишаюсь з вами всі, хто живе в Донбаському регіоні, за те, що ви виходите на Майдан. Я пишаюсь з вами. А ми зараз всі стаємо українцями, між іншими. Зараз такий процес, коли всі пишаються, що вони є українцями. Незважаючи, хто якого віровизнання, незважаючи, хто якою мовою розмовляє, зараз якраз твориться українська нація. І кожен почувається себе українцем, відчуває себе українцем. Українець, росіянин, поляк, венгер, єврей і так далі. Тобто це дуже-дуже важливо. Зараз ми творимося як нація єдина. Шановні народний депутат України Ольга Сікора і голова Кавлицької районної ради Василь Дунза, перепрошую. Є інформація, що за 700 гривень звозять людей на одну добу. Ну, 700 гривень, вони обанкрутяться. Ясно, що партія регіонів Янукович обіцяє 700 гривень, то вони не заплатять.
це я впевнений на 200%. І найсмішніше буде, коли люди дізнаються, що їм не заплатять, що буде далі. І вже 22-й день ми саме на тому антимайдані, що ми хочемо незалежної, справді незалежної України, європейської держави, там, де будуть щасливі і ми, і наші діти, і наші нащадки. І там, по ту сторону, теж стоять українці, але українці, в яких немає цього патріотичного стержня, які, мабуть, ще не розуміють, що вони роблять і чому вони там стоять. Бо стоять вони там за гроші, і говорять вони там про гроші. Вони вимагають нині в Європі 20 мільярдів, тому що ті щурі, котрі... Думаю, що тепер буде популярно дуже розмовляти українською мовою. І нині позатикати ті діри, котрі утворилися в бюджеті нашої рідної держави. Їм для цього потрібно 20 мільярдів. Не для того, аби дати на соціальний розвиток, на пенсії, на зарплати, а для того, щоб знову красти. Бо ця банда не годна наїстися. І поки ми її не подолаємо, ми ніколи не будемо європейською спільнотою. Основна ідея Майдану – це є держави. Свобода людей, тому, свобода, говорять про гроші, а ми про свобода вибору, там вони говорять свобода про робочі місця. В усьому абсолютно, в мас-медіах, в виборі, скинути президента Зека, розпустити Верховну Раду, яка не представляє інтереси людей, а в Верховну Раду впускаються тітушки і так далі, і так далі. Тобто зліквідувати цю систему, збудувати громадянське суспільство, в якому би могла зреалізуватися свобода і права людини. Як і за що вони теж повинні боротися, але хочу сказати, що між нами ще інші стоять. Так, донельчан тут досить багато. Тут що цікаво, яка різниця між четвертим роком, 13-м, дуже багато людей зі Східної України. Може, не так багато, як Західної, але дуже багато. Мерзнуть ноги в тонесеньких чобітках. А тільки рік пройшло з того часу, як мій син відслужив у тих самих військах. Так ось, цілий листопад місяць. Класно, що в тапочках, бо донька працює ваша, Єлена. В КМДА зараз волонтером і не хоче жити в США, а тут в Україні. Це дуже-дуже класно. Дати чоботи. Так от нині ті діти, так само, як наша муза Аня приїжджала з Відня і тут працювала також. Я вчора відвідувала цих дітей в лікарні, в них обморожені стопи, обморожені ноги. І ці діти дивляться оченятами на нас. Так, їм дають накази тут стояти, пильнувати, але вони дивляться тими дитячими очима, бо їм по 18-19 років, і благають нас, не розходьтеся, переможіть, відвоюйте нам, українцям, нашу свободу. І звертаюся до нас усіх, і особливо до тих депутатів, бо знаю, що нині є дуже багато депутатів, я не знаю, що в майбутньому телеканал, я думаю, що це інтернет-ресурс буде. І районних, і міських, і обласних, котрі приїхали нині тут на Майдан провести свої сесії. Я звертаюся до вас з тим, щоб ви були прикладом і показали Донецьку, Луганську. Якщо хтось не знає української мови, тут був дуже класний приклад, коли хлопець, який переміг колись в цьому, Україна чи пісенні таланти, чи Україна має таланти, я там не дивлюсь просто того телебачення, але він каже, я народився на Харківщині, то я не знав української мови. Я приїхав до Києва, за 2 роки вивчив українську мову. І досконало розмовляю українською мовою. Тобто, треба захотіти трошки, і за рік-два можна ідеально розмовляти українською мовою. Але треба хотіти цього. Це повага до самого себе, в першу чергу. Делеговані вами нею ні повноваження. І не дивіться, що на місцях сидять нібито наші знайомі. Всі вони, звісно, що з президентом має бути людина з совістю. І якщо зробити зміни на систему, ну то буде така людина. Створити коаліційний наш уряд, створити нашу коаліційну владу, виконкоми на місцях, які не будуть розкрадати наші гроші. І ще я вас дуже прошу прийняти рішення щодо припинення політичних репресій, щодо припинення тих дій злочинної влади, репресивних, щодо наших дітей, котрі стоять тут на Майдані. І щодо визволення Юлії Тимошенко з в'язниці. Адже всі ці дії репресивні режиму почалися саме з неї. Це вона перша попала під оцей каток репресивний.
тільки квіточки, що ми маємо, отих 10 чоловік. Ми будемо мати ягідки, якщо розійдемося, якщо вступимося, якщо не подолаємо і не переможемо. І ще я хочу, щоб ви прийняли рішення, яким задекларували, що ми дійсно український народ, що ми є українська європейська нація, що ми стоїмо тут за свободи своїх дітей, що ми хочемо бачити Україну щасливою, європейською державою, християнською державою. І тому не розходьмося, з'їжджаймося, не зважаючи, скільки по ту сторону буде нас оточувати і скільки їх буде йти. Вони не можуть нас перемогти, тому що в них немає нашого духу, нашої міці. Слава Україні! Передаю слово. Звісно, вся українська прокуратура судами, все не суди і не прокуратура, то мапет-шоу, тобто люди, які скорумповані, які виносять взагалі рішення невідомо які, люди, які відірвані від життя реального народу і люди, які не мають права бути ні суддями, ані прокурорами. У нас взагалі така держава прокурорська, так? Тобто міліційно-прокурорська держава, я думаю, що настав час просто змінити цю прокурорську поліційну державу на громадянську державу. В нашій державі. І, напевно, ми не піднялися би так, якби не та бойня наших безневинних дітей, студентів, молоді, яка хоче кращого майбутнього, молоді, яка